Олександр Качура, фракція «Слуга народу». Дорогі друзі, вчора насправді в нас таке було цікаве позачергове засідання. Я б назвав би його позачерговим засіданням розвитку економіки і нашої міжнародної співпраці з нашими світовими партнерами. І, зокрема, вчора нами було проголосовано також законопроєкт реєстраційний номер 4367 про функціонування банківської системи. Безумовно, такий системний, позитивний документ, але дуже є хороших там передбачено моментів. Наприклад, те, що Рада Національного банку не може втручатися у діяльність і операційну діяльність правління Національного банку України. Добре? Добре. Але, як у кожній борщі меду, є завжди ложка дьогтю. І я вам назву тільки таких три кричущих норми, які обов'язково треба буде прибрати до другого читання. Перша – це те, що рішення Національного банку України будуть мати зворотню дію в часі. Ну, вибачте, друзі, дорогі, але це точно суперечить Конституції і світовим стандартам банківської діяльності. Друга позиція. Я думаю, що це, можна б сказати, такою родзинкою, можна на торті назвати в цьому законопроєкті, це те, що всі топ-посадовці Національного банку України, які були і перебували на цих посадах Нацбанку, якщо їх притягають до кримінальної відповідальності, то ми з вами всі, платники податків, компенсуємо з державного бюджету, уявляєте, кошти їм на адвокатську допомогу. Тобто, умовно, Гонтарєва, вона б отримувала зараз в Лондоні компенсацію від державного бюджету на лондонських адвокатів, щоб там представляли її інтереси. Може, давайте тоді передбачимо таку ж саму норму для Укрзалізниці в нас. От Нафтогаз Коболєва звільнили, отримав мільйонні і мільярдні премії якісь, якщо казати в гривневому еквіваленті. І потім ще держава повинна буде оплатити йому юридичні послуги. Бідні, нещасні. Наступна позиція. Третя. Це те, що Національного банку України, ревізору такому київському Національного банку України, дозволяється заходити в приміщення цьому представнику Національного банку України, в приміщення банків комерційних і отримувати інформацію, в тому числі виносити з цього приміщення будь-які документи, які стосуються комерційної таємниці, а також конкурентної переваги. Про що ми кажемо, друзі? Є негативний висновок зараз ГНЕУ. Національне агентство з питань запобігання корупції вказало на те, що в цьому законопроєкті є корупціогенні фактори. Так буває насправді. Такі норми з'явилися в законопроєкті. Безумовно, я підтримую те рішення, яке було. Я сам голосував в першому читанні, підтримав законопроєкт, але до другого читання необхідно вичистити цей законопроєкт, тому що в такій редакції його приймати не можна. Тому я з колегами в даному випадку рішуче налаштовані. Ми підтримуємо співпрацю з нашими міжнародними партнерами, це раз. По-друге, ми підтримуємо стабільність банківської системи в Україні для того, щоб люди могли розраховувати, що їхні кошти ніде не зникнуть. Це два. І точно ми підтримуємо найголовніше, те, чим повинні перейматися, мені здається, всі чиновники і кожен народний депутат. Це конституційність. Конституційність цих положень, вона повинна бути приведена у відповідність до основного нашого закону і Конституції. Тому я зараз звертаюся і до керівника комітету, і до членів профільного комітету, і до всіх народних депутатів. Давайте виправимо ці норми, які точно є дискримінаційними, які точно не на благо української держави зараз є. Якось вони з'явились, треба розібратися, але так буває. Так буває, можливо, експерти у нас великі порадили. Дякую.